За маневрами новаторців слідкує один з їхніх тренерів Віталій Сосімович. Після 5 турів Суперліги команда перебуває в гарній формі. Та каже, розслаблятися перед матчем з вінницьким клубом, який нині відстає від них на 5 очок, не варто. Недооцінювати суперника не можна. Кожна команда в Суперлізі може, як кажуть, викластись, може заставити, скажімо так, гравців понервувати. Щодня в новатора по кілька тренувань. Гравці відпрацьовують комбінаційну гру, прийоми і подачі. З єдиним механізмом порівнює дії команди новаторець В'ячеслав Панкратенков. За неї він грає з цього сезону та у класичному волейболі не новачок. Грав я в Білорусі, в Шахтері, от 2 роки. Правда, потім прийшлось зробити перерив, він немножко зі здоров'ям був зв'язаний, але зараз в повній бойовій готовності, готов допомагати і добиватися високих результатів цього клубу. Капітан новатора Богдан Татаренко до хмельницького клубу перейшов з чернігівського буревісника ШВСМ, який також виступає в Суперлізі. Каже, в його складі готовий зіграти за золоті нагороди. Тут більше перспектив, тут команда бореться за медалі, а там команда середнячок, скажімо так. Хочу розвиватися, хочу працювати, тим більше хочу заробити, виграти щось, кубок або медалі. Тобто рости, рости, ще раз рости. Загалом у цьому сезоні новатор оновили. Зробили це, кажуть, у Федерації волейболу, аби зміцнити команду. Нині в його складі поряд з 18-річними волейболістами виступають 30-річні з закордонним досвідом. Ці гравці допоможуть команді не тільки своїм опитом, а й молоді підрости, бо вони на них рівняються, додають певні моменти і ігри, що в захисті, що в нападі. Тому що трошки європейський волейбол відрізняється від українського. Ми налаштовувалися, звичайно, на гарні результати, гарну перемогу. Ну і в першу чергу хотілося побачити якісну боротьбу наших спортсменів. От, чим, в принципі, ми і залишилися задоволеними. 3 золотих, 4 срібних і 5 бронзових медалей привезли спортсмени краю з відкритого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу. Хмельниччину там представили 26 джитсерів. За перемогу змагалися більше 600 учасників з України, Білорусі та Молдови. Першими зі збірної області виступили її молодші представники. Рахунок медалям відкрив Ілля Капустинський. Хлопець став кращим серед дітей віком від 4 до 5 років. І тим самим зарядив на перемогу інших, каже тренер Олександр Хмелюк. До речі, сам тренер цього разу став срібним призером чемпіонату. Щоправда, запевняє, їхав не за медаллю, а показати приклад вихованцям. Наша боротьба покладається і з прикладу, щоб і учні бачили, що боротьба є, техніка діє, і як потрібно готуватися до змагань, як потрібно налаштовуватися перед сутичкою, як взагалі потрібно підходити до кожного суперника. Бронзову медаль відкритого чемпіонату України з бразильського джиу-джитсу виборов хмельничанин Богдан Машталер. У фіналі він поступився супернику з Луцька. Ми вже з ним не перший раз зустрічаємось, суперник досить сильний. Можливо, не вистачило технічного рівня. Сподіваюся, в наступному разі ми з ним обов'язково виправимося. Тепер в обласній федерації бразильського джиу-джитсу готуються до нового сезону, який стартує навесні наступного року. Є технічний рівень, який хочеться завжди покращувати, тобто немає, як то кажуть, вже висоти цього досконалості, хочеться кожного разу планку піднімати все вище і вище. Обов'язково хочемо відвідати закордонні змагання. У нас запрошення є з Чехії на змагання, також відвідаємо Рим і Барселону. Двадцятирічний хмельничанин Микола Мартинюк показує срібну медаль з чемпіонату Європи. Це 40-та нагорода спортсмена за 5 років занять змішаними бойовими мистецтвами. Та, каже, найдорожча. Зі всіх змішаних єдиноборств я ж займаюся також і бразильським джиу-джитсу, і ММА, і хортингом. Но це взагалі мій перший чемпіонат Європи, а так взагалі був тільки на чемпіонатах України. Но це, можна сказати, моє найбільше досягнення. Стати тренером і здобути титул чемпіона світу з комбат-дзюдзюцу. Такі плани Миколи Мартинюка на майбутнє. Нині ж продовжує тренування і одночасно отримує 2 вищі освіти. Якщо захочеш, то буде вистачати часу. Ну, хожу на пари, після пари майже кожен день тренування. Ну, зараз вже, коли готуюсь до змагань, кожен день тренуюся. Буває по декілька разів в день. Коли сесія, трошки важкувато, а коли немає сесії, спорт, я так би сказав, навіть
більш якби спонукає до навчання і більш допомагає спорту в житті. А 17-річний Дмитро Мануха весь свій час присвячує спорту. Улітку цього року став срібним призером чемпіонату світу з комбат-дзюдзюцу серед юніорів. У грудні на континентальних змаганнях цього бойового мистецтва рівних йому не було. Було у мене 4 суперника. Перший був словак, другий поляк. Так, в полуфіналі у мене був азербайджанець. Так, і в фіналі, як так скажемо, іронічно, в мене був українець. Тобто він, в нас були в різних категоріях, в різних підгрупах, і ми в фіналі зійшлись. Усього чемпіонами континентальних змагань стали 3 краян. А от титул чемпіона світу цьогоріч здобув один наш спортсмен Павло Кущ. Тепер в обласній федерації комбат-дзюдзюцу готуються до нового змагального сезону. Чемпіонат України планується також весною. Це буде відбір до чемпіонату Європи, який планується провести в червні місяці в Польщі. Ну, вже від результатів чемпіонату України будемо бачити, скільки представників нашої області буде в складі збірної України виступати. Я начебто якби задоволена, але засмучена тим, що просто я знаю, що можу значно більше, і не того я очікувала цього сезону. Золото всеукраїнських змагань, медалі з континентальної першості, участь у чемпіонаті світу і найдовший стрибок у залі за 11 років занять легкою атлетикою. Такі здобутки Марини Бех у 2017 році. Особистий рекорд зі стрибків в приміщенні фіналістка 31-х літніх Олімпійських ігор встановила взимку. Мені зимою вдалося оновити його неодноразово. Я стрибала 6,62, 6,63 і потім на чемпіонаті Європи я настрибала 6,71. Покращити ж свій особистий результат у стрибках на свіжому повітрі Марині Бех цьогоріч не вдалося. Причина тому, пояснює атлетка, травми. У червні спортсменка стала 3-ю на командному чемпіонаті Європи з легкої атлетики. Тоді, пригадує, зраділа результату. А от бронза молодіжної континентальної першості засмутила Марину. Я їхала за перемогою за першою сходинкою і я не змогла її вибороти. Тому, скажімо, для мене це було взагалі таке розчарування і в придачу до того всього травм, які мене переслідували впродовж цього сезону, психологічно це було просто жахливо. У 2018 році Марина Бех переходить у дорослий спорт. До дебюту в новій віковій категорії спортсменка готується вже. Набагато серйозніша і суттєвіша буде конкуренція. І це однозначно, тому що світовий, європейський рівень легкої атлетики знаходиться на неймовірно високому рівні. Відповідно, і працювати прийдеться, думаю, на порядок побільше, інтенсивніше, завзятіше. Я не можу ще сказати, який буде перший старт, адже все-таки це буде залежати від того, як ми будемо тренуватися, будемо дивитись по формі, що як нам буде краще. Свої бажання, очікування я не буду розповідати, адже той сезон навчив мене не очікувати чогось, а просто ставити мету, йти до неї. Вдасться? Чудово. Не вдасться, значить так мало бути.